Парі-матч. Грають вони. Перемагаєш ти. Вітаємо вас, шановні глядачі та вболівальники хокею. І запрошуємо до Кременчука, де за мить розпочнеться матч регулярного чемпіонату української хокейної ліги «Парі-матч». В сезоні Кременчук на своєму майданчику приймає хокейний клуб «Крижані Вовки» із Києва. Ну і зараз Панкову дісталося від хокеїста Кременчука. Бачимо, на льоду лежить Олександр Панков, найкращий бомбардир крижаних вовків. Ну і Панкову боляче, як ми бачимо. Дивимося ще раз. Дивимося з іншого ракурсу цю ситуацію. Ну, звичайно, грубо зіграв Грицьких. Невдало, Ворона шайбу підхопив, відбирає її Кременчук, момент, і рахунок стає 1-0. 1-0 відзначається Тимофій Савицький закинутою шайбою, Кременчук виходить уперед. Помилилися гравці крижаних вовків при виході зі своєї зони, ну і Савицький там сам був. Перед воротами, перед Стельмахом, бачимо, дуже легко обіграв він голкіпера Вовків, ну і спрямував шайбу до сітки воріт. Кидок! Так, ну і потрапляє шайба у сітку, але поки що не зрозуміло, з якого боку, але все ж таки ось Кременчук святкує взяття воріт. Дивимося ще раз, Денискін це був, ну і невідомо, в яку частину сітки влучив Андрій Денискін. Немає взяття воріт. Кинув Ілля Смірнов. Атака від Вовків. І залітає шайба у ворота. Сергій Дорофєєв рахунок зрівнює. 1-1. 1-1. Матч набуває. Дивимося ще раз повтор. Дорофєєв спокійно шайбу приймає. Ну і кидок відразу ж точнісінько у кут воріт. Кришпенс, кидок по воротах і залітає шайба у ворота крижаних вовків, 2-1. Дивимося ще раз, цей момент, Кришпенс, ну і Ключко підставив. Дмитро Созонов. Ну якось стрімко шайба вилетіла з воріта, ну але Созонов Ключко підставив і... Шайбу підхоплює. На Маландіна пас. Маландін шайбу залишає. Але ось момент з'являється у Кременчука. Кидок. І як же ж легко реалізує свій момент. Ілля Смірнов робить рахунок 3-1 на користь Кременчука. У самісінький кут, нижній кут воріт влучив. Дивимо ще раз. Скористався своїм шансом Смірнов. Ну і дуже легко. Не лише голкіпер, ще й весь захист пройшов, ну і пов Стельмаха шайбу відправив. 3-1. 3-1 Кременчук збільшив свою перевагу за... Макаров сам вирішив піти, ледь не помилився. Шайба залишається у крижаних вовків. Дорофєєв. Передача! Кидок! І відзначається Олександр Панков. Скорочує відставання київська команда від Кременчука. До однієї шайби. 3-2 рахунок стає. Влучає ворота. В цій ситуації бачимо, не встиг в останній момент, не встиг Новіцький перекрити ворота. Кришпенс. Кидок Макарова заблокував. Помилка. Пукс. А ворота-то у Вовків немає голкіпера. І
цим дуже легко скористався Кременчук. Не подивилися, що Стельмах вже був замінений на гравця. 4-2. 4-2 рахунок стає. Пук сам шайбу відібрав. Ну і не дивлячись на те, що Дорофєєв ворота там охороняв, Пук дуже влучно. Парі матч. Вривайся в зарубу.